Спасибо большое. Покажи все архивы. Это раз мазина. Митрополит Гальський Еммануїл, член комісії по діалогу по українському церковному питанню. Сімера і подібродрія пане Йотату і Куменіку Патріарху Кирію Бартоломею είχαμε τη χαρά να συνεργαστούμε με την αντιπροσωπεία της Εκκλησίας της Ουκρανίας εδώ στις αυλές της Μητρός Εκκλησίας Κωνσταντινούπολης. Сьогодні під керівництвом Святійшого Патріарха Коснопільського Варфоломія у нас була радість зустрітися і співпрацювати і говорити з делегацією Української Православної Церкви в нас в Патріархії на Фанарі. Ήταν μια πολύ χρήσιμη και επικοδομητική συνεργασία την οποία είχαμε σήμερα, ανταλλαγή απόψεων επί του Ουκρανικού ζητήματος, το οποίο αφορά και εσάς που βρίσκεστε και ζείτε στην Ουκρανία. Це була дуже корисна і дуже конструктивна розмова, під час якої ми обмінялися думками з українського церковного питання, яке в тому числі ви переживаєте. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο, σαν η μητέρα Εκκλησία, ενδιαφέρεται, δεν έπαψε ποτέ να ενδιαφέρεται και ενδιαφέρεται ακόμη περισσότερο σήμερα για τη θεραπεία του προβλήματος το οποίο υπάρχει στην Ουκρανία. Вселенський Патріархат ніколи не переставав і зараз продовжує цікавитися питанням вилікування проблеми, церковної проблеми, яка існує в Україні. Для встановлення миру в Україні. Και επίσης για την ειρήνευση όλων των ομάδων και την συνεργασία όλων για το καλό της Ορθοδοξίας στην Ουκρανία. Для примирення всіх груп і для співпраці всіх груп в Україні для блага України. Είμαστε πεπισμένοι ότι όλοι μαζί μπορούμε να βοηθήσουμε να συνδράμουμε σε αυτήν τη στιγμή την κρίσιμη στιγμή για τον Ουκρανικό λαό. Ми переконані, що ми всі разом можемо співпрацювати, внести спільний внесок для блага України, для вирішення цього питання. Και αυτή η σημερινή συνάντηση ήταν πραγματικά μια ευλογημένη στιγμή και ελπίζουμε στην καλή συνεργασία, στη μελλοντική συνεργασία μας και στο συνεχή διάλογο με όλους εσάς, τους αδελφούς Ουκρανίας. І сьогоднішнє спілкування було таким благословенним моментом для нас, і ми віримо, що в цьому спілкуванні, в цьому постійному діалозі ми досягнемо цієї нашої спільної мети на благо всього православ'я, тобто всієї православної церкви. О Теос, Войтос, Господь нехай допомагає всім нам, але через нас. Власне, тільки що зустріч у української делегації Української православної церкви в Стамбулі у резиденції Вселенського патріарха Варфоломія. Подробиці пропоную дізнатись власне у члена священного синоду, представника Української православної церкви митрополита Антонія. Він є керуючим справами Української православної церкви. Тож, владико Антонію, розкажіть нам, будь ласка, як пройшла зустріч, чим вона закінчилася, ну і які новини ви можете повідомити нам наразі? Метою зустрічі було донести
достовірну інформацію, об'єктивну інформацію відносно тих проблем, які існують в українському православ'ї, а також почути з уст самого патріарха про те, що так тепер в українських засобах масової інформації мусується. Я маю на увазі про, як нам раніше повідомляли, бажання Святішого Патріарха Варфоломія дарувати томос про Токіфалію уже найближчим часом. Тобто зустріч була досить довгою, але була відвертою. Кожен говорив своє бачення взагалі ситуації в Україні, тільки в Україні, тому що розколи бувають і є тепер не тільки в українській православній церкві, багатьох помісних православних церквах є такі розколи, і ми маємо шукати ті шляхи, які допоможуть нам вилікувати цей розкол. Взагалі, декілька разів сьогодні говорилося про те, що не може бути і мови про легалізацію розколу. Питання треба ставити про лікування. Інколи буває, що ліки не підходять, треба шукати ліки. І тепер ми знаходимося в пошуку тих ліків, які допоможуть об'єднати, приєднати тих наших братів, які вже довгий час знаходяться поза церковною огорожею. І ми бачимо, що бажання Константинопольського патріарха, тієї церкви, від якої ми отримали хрещення, допомогти в цьому питанні. Святіший патріарх Варфоломій говорив, що він не бажає втручатися в ситуацію, але він хоче також допомогти, як людина відповідальна, як перший серед рівних, перший ієрархів всього православного світу, допомогти в вирішенню цього дуже складного питання. І ми бачимо, що така відвертість строїться на тому, що ми будемо шукати ці ліки на базі канонічних наших правил. Тобто не про те, що інколи, точніше, частіше говориться в наших засобах інформації, навіть високопосадових посадовців, про те, що вже питання вирішено. Навіть сказано було таке, що ті, хто говорить про те, що томос уже написаний, працює проти Константинопольської церкви. Це досить така, такі слова чесні були і відверті про те, що ми не говоримо про вже якесь бачення, як це питання може вирішитися. Ніхто не знає, як це може питання вирішитися, тому що питання досить складне. Але ми маємо робити все для того, щоб наші брати, наші співвітчизники, які по різним причинам тепер знаходяться в розколі, вони також повернулися в лоно православної церкви.